я як свого уродила, йшла до больниці, мала повні кишені і сумку хліба. Я пси за мною летять, а я на одну сторону кусок, на другу. Вони летять усі за куском хліба, а я пройду трохи, нема, доганяють знову мене пси. Ага. Та я прийшла до больниці, а там у коридор великий, в больниці. Та й бочки є з капусту. Так. А там туди больниці, туди. То і так коридор, і там, ну, то ти кабінет, що больні лежать. Я стала коло бочки, коло тої, а дуже перейми беруть, бо йой, так лупає крижі, і сюди йой, так ріже. Я держуся за ту бочку, якась піддоперла двері. А ви куди? Чого прийшли? Тепер докторів немає, йдіть додому. Я кажу, я не піду, бо я не маю хліба бим псам. Я в віки дала увесь. Все побігуще кажу. Ой, там все. Дерева доперли, мужики, палату. Та й три їх дивляться. Ти що, каже, з ума зійшла? Ти сліпая, що то родилка прийшла? Ти що, куди гониш женщину? Женщині треба десь ночувати, коли прийдуть врачі, каже. Як приймуть врачі, каже. Куди ти її гониш? Тепер на вулицю. А? І так. Та й кажуть вони, ідіть. Там у нас, візля нас, тапчан є. Лягайте собі на тапчан і... До завтра утра ждіть, врачі прийдуть. Якась була сандаванда, що приймала роди. Та я пішла, сіла на ту. І якийсь такий тапчан, такий вузенький дуже. Такий гімнякий трохи, що аби сідали хто прийшов. Та я там сіла. Ой, я чую, мене так прийме, дужче. Ой, я вже помацала, дитина вже в проході. Ага, ой, я чую, а я вже вискочив, вже верещить. І мене руками по ногах так мацакує. Ага, а я отак бі ногу на ногу заложила, бо впаде з того тапчана на землю, а я не годна вставати, піднімати. І так ногу відвертаю, аби не впав. Ага. Ой, рано. Нема, 9-та, 10-та, 11-та, 12-та. Приходить сандаванда. Две. Міль курва її мач, як літає. Приходить. Ви що це, Павлю? Вам іще 3 місяці треба було, каже, ждать, каже. Почому ви родили? А яка у вас не спрашують? А від хлопе кажуть, льотчик каже, відкрив ворот, тебе не спросить. Куди йому, каже, їхать, каже. Поїхав, куди треба. Як за челюсті стоїть, утекла та сандаванда. І нічого мені не сказав. Ні декрет, ні нічого мені не платили. Ні по білітню, нічого. Бо ти на спецпереселенню і що. Аби ті шлях трохи з тим спецпереселенню.